зараз переміщуємося трохи. Не нещільно йти друг біля друга. Так. Вимушені заховатися під час переміщення в одному із будинків, тому що над нами помітили квадрокоптер. Невідомо, чи це дрон, але тут дуже часті випадки, коли з БПЛА скидають гранати і вже є поранені від такого застосування дронів. Тож краще перечекати. Передова під Донецьком, і тут постійно потрібно ховатися, адже в небі чатують ворожі безпілотники. Не тільки розвідують обстановку, а також носить вогневе ураження нашим підрозділам за допомогою збросів вогав, гранат і іншими. А от це що ми чуємо зараз? Це вихід реактивної системи БМ-21. Ага, це гради. Так. Стріляють. Так. Наші. Оце вже по прильотам вже можна буде оцінити, наші або не наші. А, зрозуміло. Тому що тут дуже близько до переднього краю, і тому вони, як можуть, так само машини підганяти свої. Це напружений напрямок, адже росіяни намагаються пробити українську оборону, періодично зосереджуючи сили, атакують в лобову українські укрепи. Може раз на тиждень пробувати якісь такі спроби серйозні прориву, може бути кілька днів тиші, можливі обстріли з різних, із артилерії, з танків, із реактивних систем. Вони намагаються пройти вперед для того, щоб у них був кращий обзор наших позицій, якийсь кращий в тактичному плані, для того, щоб вони могли якось більше свої артилерійські засоби ближче до нас підсунути. І це їхні намагання, це значить покращити тактичне положення. Вдається їм? Не, майже ні. Коли ворожа артилерія тисне занадто сильно, її намагаються вгамувати штурмовики з повітря. Сьогодні трошки більше додали з утра, ще з вас п'яти почали додавляти. Ну, авіація стрілялася, перестало. Зараз у 5 стріляється, перестало. Наша авіація? Так. Да. Як авіація стріляється, бо ваша півдня ночі. Вони бояться авіації. Стараються підловити наших бійців ближче на лінії зіткнення на окопах, а потім просто не дають можливості їх звідти забрати. Пускають дрони, скидають воги, і як результат, тиждень назад у мене моїх два санітарних інструктора поїхали туди за пораненими, а повернулися поранені самі. От. Зачасту буває, що поки забирають пораненого, і пораненого не доносять, і тіряємо ще людей. І 200, і 300. Олександр – один із бойових медиків підрозділу. Люди, яких називають янголами, що рятують поранених, витягають з нуля. Їхня війна – одна із найтяжчих. Навантаження на психіку шалене. Ми вже не перший місяць воюємо. Ми вже стараємося це все переводити в русло юмора, щоб не так близько це брати до серця. Взагалі ми вже привикли за весь цей час до обстрілів, до цього всього, до втрат. До них можна звикнути до втрат? До втрат звикнути? Звикнути неможливо, але навчилися замикатися в собі, щоб емоції блокувати, щоб самому було легше. Олександр показує машину евакуації. Автомобілі на передовій довго не живуть. Тут це витратні матеріали. Осталося єдинственне. Вона тільки повернулася з ремонту і, на жаль, на другий день після ремонту вона знову пострадала. Тут у нас машини живуть зовсім недовго. Ця трудяжка, ну, вже місяця три трудиться. Це удивительно. Це багато, так? Да? Це дуже багато. Тиждень-два. А це наслідки чергового прильоту російської ракети. Костянтинівка в місцевих реаліях – тилове місто, але час від часу і воно під вогнем сусідам. Владиславу та Яні пощастило вижити. На жаль, щастить тут не завжди. Шмаленька, взагалі немає. Если не мириться, то сплю на полу. А я ж маленькая, я спала вот здесь, вот на этом краешке. Я не катаюсь по всему. Вот, я отсюда летела, я только потом уже увидела, что вся рама лежала вот здесь. Вот эта вот рама, она лежала вот здесь, углом лежала вот эта рама. Я не знаю, как она не упала на меня. Але навіть у подібних умовах якісь вот ознаки лечилась. Нормального життя періодично повертаються у скалічений війною регіон. Затем.
Так, днями в Краматорськ запустили швидкісні потяги. Вони тут не ходили від ранньої весни, коли росіяни вдарили ракетою по Краматорському вокзалу. Люди, які пережили трагедію, і досі не можуть спокійно згадувати той день. День 8 квітня на вокзалі було здійснено обстріл в результаті російської агресії. На цьому місці загиблі 61 людина, більше 100 було поранено. Першим потягом до Краматорська повернулися деякі переселенці. Всі люди, схоже, фаталісти. Це хорошо, вдома краще. Вдома і стіни гріють. А там як буде, так і буде. Зі Східного фронту Руслан Смичук, Вадим Равун та Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.